ці змагання вважаються українськими змаганнями, і всі діти, всі спортсмени, які виступають, вони вдіти в національний український такий казачий одяг. В такій кількості ми виступаємо вперше. Це з міста Хмельницького, Старокостянтинова та з міста Кам'янця-Подільська було 34 чоловіка. У змаганнях взяли участь спортсмени від 9 до 19 років і старшим. Всі учасники змагань вроділи повний контакт. Виховувачі школи Самсон Браво Дмитру Казамичуку змагання вроділи повний контакт було легшим. Можемо показати весь потенціал, каже спортсмен. Мені дуже подобається змагання, на яких дозволений, на яких присутній повний контакт, та оскільки на ньому я можу продемонструвати свою повну техніку, мені дозволений нокдаун, дозволені різні удари також ліктями та колінами і різна бризкова техніка. Хмельничанка Анна виступає в категорії 19+. Каже, що сильно хвилювалася, адже не виступала у цьому розділі вже давно. У мене була перерва майже 2 роки в цьому розділі, в повному контакті, тому я на цих змаганнях хвилювалася. Дуже сильно хвилювалася, вийшла, суперниця була дуже, дуже складна, вона була висока і сильна, але перемога була зі мною. Наступні змагання відбудуться у Хмельницькому 14 квітня. Це буде відбіркове змагання на чемпіонат України, який відбудеться у травні. Андрій Гуманий, Юрій Чорний, новини Подільний центр.